З двох затоплених шахт, у яких нелегально видобувало золото в Зімбабве, витягли тіла 22 загиблих. Ще 8 осіб виявили живими. Їх піднімають на поверхню під гучні оплески місцевих жителів і родичів гірників. Шахти затопили ще 12 лютого через рясні зливи. У них можуть залишатися ще близько 40 осіб. Найімовірніше, усі вони загинули. Влада країни назвала подію катастрофою. Шахти розташовані за 175 кілометрів на захід від столиці Хараре. Ця місцевість багата на поклади золота. Нелегальне золото шукачів тут називають макароза. Вони шукають дорогоцінний метал, використовуючи кирки, лопати та водяні насоси, які працюють від генераторів. Саморобні тунелі можуть легко обвалитися у сезон дощів. Минулого року в Зімбабве видобули рекордний обсяг золота – 33 тонни в злитках. І значна його частина була отримана нелегально. Виконувач обов'язків міністра оборони США Патрік Шенаган наймовірніше схвалить запит Білого Дому на виділення 3 мільярдів 600 мільйонів доларів із військового будівельного бюджету на зведення стіни на кордоні з Мексикою. Про це повідомив один зі співробітників Міністерства оборони, який побажав зберегти анонімність. Раніше президент Дональд Трамп оголосив режим надзвичайного стану на південно-західному кордоні США. Це дало б змогу Білому Дому направити частину коштів, виділених на військове будівництво, на зведення бар'єру на кордоні США з Мексикою. Я хочу сделать это быстрее. Я мог бы построить стену за более длительный период времени. Я мог бы не объявлять режим ЧП, но я лучше построю ее быстрее. Режим ЧП используют для разных целей. Президент почти никак не обязан обосновывать это положение. Закон не устанавливает никаких четких требований. Он просто должен объявить о нем публично, а также периодически докладывать о положении дел. Відповідно до закону, міністр оборони США спочатку повинен вирішити, чи дійсно стіна – військова необхідність. Патрік Шенаген уже почав консультації щодо того, з яких проєктів спрямувати кошти. Загалом, як заявили в Білому домі, на будівництво стіни вже виділено більш ніж 8 мільярдів доларів. Майже 1,5 мільярда надасть Конгрес, 600 мільйонів надійдуть із Міністерства фінансів. 2,5 мільярди виділить Міністерство оборони зі своєї програми боротьби з наркотрафіком. Решта – це саме та сума, яка повинна надійти з будівельних військових проєктів. Дональд Трамп обіцяє побудувати стіну на південно-західному кордоні, щоб зупинити наплив у США наркотиків, злочинних елементів і нелегальних мігрантів. Спочатку демократи в Конгресі не збиралися виділяти жодного долара на стіну. Однак пішли на поступки після того, як президент відмовився підписувати бюджет, у який не входить фінансування будівництва огорожі. Закріпити індивідуальні номерні знаки за іншим авто або передати їх у власність іншому водію тепер можна в будь-якому регіональному сервісному центрі МВС. Про це повідомили в прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Для цієї процедури більше не потрібна довідка з головного сервісного центру МВС. Нагадаємо, у грудні уряд спростив процедуру реєстрації авто. Низку послуг почали надавати без експертного огляду транспортних засобів. Також у грудні запрацював електронний кабінет водія. Знакою французький Citroën DeSchwo проїхалося вулицями Парижа повз визначні пам'ятки. У параді беруть участь 30 різнокольорових автомобілів. Люди щасливі бачити нас, всі здороваються і улыбаються. Совсем по-другому воспринимаєш парижські дороги. Обычно трудно їхати на машині по Парижу, но на DeSchwo поїздка становиться приятной. Мікролітражний Citroën вперше представили у 1948 році на паризькому автосалоні. Цей автомобіль став народним, як жерстяна Лізі у США або Volkswagen Жук у Німеччині. Назва популярної моделі перекладається як «дві кінські сили». В реальності перший двигун був потужністю у 9 конячок і розвивав швидкість до 60 км на годину. Ралі в Парижі організувала благодійна компанія, яка цього року святкує 30-річчя. Вона допомагає пацієнтам дитячої лікарні, що спеціалізується на важких і рідкісних захворюваннях у дітей. Citroën DeSchwo помогает нашей больнице уже много лет. Они пользуются большим успехом у публики. В этом году мы решили собрать вместе 30 автомобилей, чтобы они проехались по Парижу. Відомі Citroën зняли з конвейера лише в 1990 році. За 4 десятиліття було випущено майже 4 мільйони машин. DeSchwo любило за простоту в обслуговуванні, великий клірнс і знімний тканинний дах, який давав змогу перевозити негабаритний вантаж.